Розраховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Досліджуємо разом з вами історію. Що ж було 29 січня, зараз просто будемо гортати сторінки, згадувати, можливо, комусь це допоможе у ЗНО, можливо, в якихось інших тестах, а можливо, комусь просто цікаво, що ж таке було. 1616 рік. Голландські мореплавці Якоб Леймер і Вільям Схаутен відкрили крайню південну точку Південної Америки – мис Горн. Знаешь, вчера у нас было, что открыли Антарктиду, сегодня открыли мыс Горн. Вообще, мне кажется, по сути, каждый день люди что-то открывают, просто, может быть, не о всех открытиях мы знаем. Просто справа в тому, що різниця то між цими днями не те, що, наприклад, сьогодні відкрили одне, а завтра інше. Ну, між цим сьогодні тут... завтра сотні років просто. Да. Тому на кожну дату, звісно, щось припадає. 1635 рік. 29 січня кардинал Рішельє заснував Французьку академію наук. Одну, до речі, з, мабуть, з найстаріших, взагалі, академій в Європі. Клас. 1805 рік. Підписано указ про відкриття у Харкові імператорського університету, другого за віком після Львівського університету сучасної України. Ось клас. Так. 1856 рік. Королева Великої Британії Вікторія заснувала найвищу військову нагороду країни – Хрест Вікторії. І назвала його, звісно, своїм іменем. Так. Дуже, скажімо так, скромно за своїми мірками вона вирішила всіх нагороджувати. Але я точно знаю, що відзнаку отримують в Великій Британії не тільки британці, а й навіть українці точно. Наприклад, ті, хто там довго прожили. І, наприклад, точно знаю з радянських тогочасних людей у 20 столітті, наприклад, отримав Сєва Новгород, він працював на BBC, це радіоведучий також і журналіст. І також отримав нагороду від британської королеви, надивлячись на те, що він звичайна людина, яка там з Радянського Союзу. Ось, ну, чому б і ні. Тому, знаєш, вони всіх нагороджують своїми нагородами для того, щоб увагу тільки звернути на себе. 1896 рік. Американський фізик Еміль Грубе перше використав радіоактивне випромінювання для лікування раку. Ух ти! Сейчас этим методом очень и очень пользуются. Ось так, от добре, якби всі винаходи... Стой, погоди, радіоактивним, наверное, не пользуются. Не, пользуются. Я ж кажу, що зараз би, якби всі випробування, які, наприклад, робили там фахівці, науковці, якби вони всі приносили от тільки таку ж користь, знаєш, там, і всі там нові елементи, які там, можливо, відкриваються, всі ці сполуки, от тоді дійсно було б просто найкраще. А так от, на жаль, людство інколи їх використовує тільки в своїх агресивних темах. Так. Того ж року, 1896-го, 29 січня, відбулися перші випробування англійського танка. Цікаво тому побачити, який він був. А якщо не помиляюся, був Т-1. Можливо, я помиляюсь точно. Але він такий, знаєш, був, це як, скажімо так, броньований трактор. От не більше. 1918 рік відбувся бій під Крутами. Так, це саме той день, коли українські студенти захищали тогочасну Україну від чи то більшовиків, чи то меншовиків. 1921 рік, 29 січня, на конференції в Парижі країни-переможці у Першій світовій війні визначили суму воєнних репарацій для Німеччини. 226 мільярдів золотом мали бути виплачені протягом 42 років. Це Німеччині платили чи Німеччина платила? Ні. Репарації – це відшкодування держави, яка почала агресію там проти інших країн, вона мала виплачувати. Але я точно пам'ятаю, що, наприклад, репарації Другої світової війни Німеччина таки не виплатила ще й досі. Тому... Може, ще з першої тягнуться. Ну, ось так. У Лондоні у 1927 році відкрили парк Лане Хотел. Перший готель, у кожному номері якого була ванна кімната. Нічого собі для нас зараз. Ну, це просто звичайні речі, ванна кімната. А для них це перша була відкрита. 1927. До цього люди в гостиницях не купались. Ні, до цього року взагалі ніхто ніколи не купався. Давай так ще скажемо. Знаєш, там, типу, люди до 1927 року. Ех, ну, візьму з собою там якийсь там, не знаю, там, якусь миску там в ній покупаю. Все, не більше. Та взагалі, ні, пойду в колодязь або в річку. Слухай, от криниця – це дійсно найкращий варіант, особливо, якщо ти хочеш вилізти назад. Так.
1929 рік, рівно через два роки у Нашвилі, Теннессі, Сполучені Штати Америки, організована перша у світі школа тренування собак-поводирів. Тобто з 29-го року нарешті люди могли з користю використовувати тварин для того, щоб вони допомагали своїм хазяїнам, своїм господарям переходити там дорогу, ходити в магазин. Я думаю, що це дуже класно. 1974 рок. Швеція перша у світі офіційно заборонила використання аерозольних балончиків через їх руйнівний вплив на озоновий шар Землі. Так, 1996 рік. Президент Франції Жак Ширак оголосував про цілковите припинення його країною ядерних випробувань. Я, наверное, первую новость узнала про президента Франции. А, нет, это тоже президент Германии, все, я перепутала. Друзья, мы бажаємо вам, щоб ваші випробування мали цілком розумний характер, щоб в своєму житті ви не шукали собі зайвих пригод і зранку прокидались бадьоро, снідали корисним якимось, не знаю, можливо, не перекусом, але щось таке, там, каші, все таке. Я і точно... не забудьте улыбнутись. Точно знаю, що, наприклад, в дитинстві ти такий, каші, що це? Ні. А зараз, коли вже там подорослиш, тобі вже 20+, ти такий думає, каші, хто придумав цей чудовий там сніданок? А тебе заставляли кушати овсянку? Або ви не кушали овсянку по утрам? Ні. Овсянка, все. Раніше я взагалі, ну, тобто, не те, що я про неї не чув, просто вдома її не купувала. Перше, я її спробував в дитячому таборі, і то через те, що в мене були якісь там проблеми зі шлунком. Але я спробував, і мені сподобалося, казав, слухайте, люди, а чого ви не любите там вівсянку? Це ж нормальна каша, смачна, особливо, якщо там додати туди трішечки солі, трішечки масла, все це гарненько там перемішати, потім можна було б додати, зараз до вівсянки там я додаю там фрукти всілякі, я такі думаю, ну ось, це ж ідеально, тобто і хороша їжа вже, і корисна, і фрукти. І надовго потім ти не голодний. Так, і вона дійсно допомагає самого ранку. Смачного вам, друзі, прокидайтесь і будьте вдячними того, хто вам цей ранок подарував. Відчуй надію у своєму серці. Радіо «Голос надії».